далі новини зі Сходу. Сьогодні від 6 ранку суттєво загострилася ситуація в Луганській області біля окупованого села Жолобок. Терористи відкрили вогонь з артилерії та мінометів. Відомо про 9 поранених і 1 загиблого українського вояка. У боях на цю годину, за даними фактів, загинули мінімум 10 бойовиків. Частина снарядів розірвалася в селищі Новотошківське. Розтрощені будинки, зруйновано водопровід. Влада готує евакуацію дітей. Для коригування вогню терористи активно застосовують безпілотники, один з яких збили наші армійці. Водночас сепаратистські ЗМІ повідомляють, що українцям вдалося зайняти частину окупованого села Жолобок. Великий втрат зазнав луганський батальйон бандитів «Призрак». В штабі АТО цю інформацію спростовують, навпаки, повідомляють, що бойовики накопичують резерви і готуються до наступу. Тим часом поблизу Авдіївки вдалося відновити електропостачання на Донецьку фільтрувальну станцію. Дивіться спеціальний репортаж з передової Олега Корнієнка. От як є старе добре прислів'я, що в одну воронку два рази снаряд не попадає. Як можемо бачити, попало тут буквально сьогодні зранку, попало отут. Все в одному місці. Це оковиці Донецького литовища. Що таке повна тиша, тутешні захисники не знають. Адже окупанти цілять майже цілодобово. Кожен сантиметр цієї території всіяний залишками від мін та снарядів. Бійці вже не встигають фіксувати нові прильоти. З так званої ДНР прилітають на наші позиції такі подарки з мінометів калібру 82 мм. Застряло тут гвоздовик. І таких ще є, і 120 мм, партизан, як кажуть, літо, жарко їм, теж жарко, і хочуть, щоб нам було жарко. В середньому щоночі по наших захисниках терористи випускають з півсотні таких мін, а напередодні їх було удвічі більше. Терористи били до самого ранку. Та крім мінометів, терористи все частіше використовують ГРАД-П. Його осколки розлітаються на півкілометри. І ось такі воронки залишають вони по собі. Цей снаряд просто таки перекопав тутешню землю на метр вглиб. На щастя, коли ракета прилетіла, бійці встигли заховатися, кажуть хлопці. Та останні кілька днів таких ракет та снарядів суттєво поменшало. Коли працює артилерія, да, звісно, має бути якийсь коректувальник, якийсь, значить, розрахунок установки ПТУР. Виявив коректувальник в терміналі новому. Звісно, туди відкрили вогонь, тобто по нашим даним, коректировщики були знищені. Два чоловіка, у них 200-х. Нині ж тут, біля Донецького литовища, панувала майже повна тиша. Терористи час від часу прострілювали лише околиці Авдіївки та промзону. Аби не потрапити під вогонь, ми залишаємо позиції. Та попри такі обстріли та вибухи, енергетикам вдалося відновити електропостачання Донецької фільтрувальної станції. Адже вона фактично тиждень через обстріли бойовиків не працювала. Без централізованого водопостачання 22 тисячі людей. Фахівці на ДФС, на станції працюють, підготовлюють станцію до прийому води, ну, мають провести свої певні процедури, кажуть, що в них там є якісь там ускорені технології. І ну, по самим оптимістичним там прогнозам, що до вечора вода має бути в місті. Спочатку її закачають у резервуари, а вже самі авдіївчани у своїх кранах почнуть отримувати воду зранку. Щоправда, якщо терористи знову не відкриють вогонь по Донецькій фільтрувальній станції, адже під вечір вони знову почали обстріли. З-під Авдіївки Олег Корнієнко, Євген Тур, Євгеній Доненко, Факти ICTV.